РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон. Острів СКАРбів. Розділ 9. Порох І зброя Іспаньола стояла на якорі досить далеко від берега. Нам довелося добиратися до неї на шлюпці, лавіруючи між кораблями. Перед нашими очима раз у раз виростав то прикрашений фігурами Ніс, то корма. Корабельні кепати репіли під кілем шлюпки і гойдалися над нашими головами. Нарешті ми причалили до шхуни, де нас зустрів і привітав штурман містер Ерроу, засмаглий старий моряк з кульчиками у вухах і трохи косоокий. Очевидно, між ним і сквайром встановилися дуже близькі, дружні взаємини. Однак цього не можна було сказати про взаємини між містером Трілоні і капітаном. Капітан був чоловіком суворим. Все на кораблі дратувало його. Причини свого незадоволення він нам не забарився пояснити. Щойно ми спустилися до каюти, і як до нас підійшов матрос і сказав Капітан смолець, сер хоче поговорити з вами. Я завжди до послуг капітана. Попросіть його сюди, відповів скваєр. Капітан, як виявилося, стояв за спиною свого посланця. Він одразу ж увійшов у каюту і зачинив за собою двері. Ну, капітане смолет, що ви хочете сказати. Сподіваюся, що все гаразд. Шхуна готова до походу? От що, сер, відповів капітан. Я говоритиму одверто, навіть ризикуючи посваритися з вами. Мені не подобається цей рейс, мені не подобається наша команда, мені не подобається мій помічник. От і все, коротко і ясно. Може, сер, вам не подобається і судно? спитав Сквайр, і я помітив, що він дуже роздратований. «Про судно я нічого не можу сказати, поки не випробую його в морі, відповів йому капітан. Здається, корабель непоганий, більше нічого сказати не можу. А може, сер вам не подобається і ваш хазяїн? вів далі Сквайр. Але тут отрутився лікар Лівсі. Стривайте, сказав він, стривайте, з такої розмови нічого, окрім сварки не вийде. Капітан сказав нам і занадто багато, і занадто мало, тому я насмілюся заявити, що вимагаю пояснення його слів. Ви кажете, що вам не подобається цей рейс. Чому? Мене запросили сер на умовах вести це судно туди, куди накаже мені оцей джентльмен, сказав капітан. Гаразд, я ні про що не розпитував. Але незабаром я переконався. Що навіть найгірший матрос на судні знає про мету подорожі більше, ніж я. Я не можу схвалити цього. Не знаю, як ви. Ні, сказав лікар Лівсі, я теж не можу цього схвалити. Далі, вів капітан, я довідуюся, що ми вирушаємо шукати скарби. Прошу зауважити, що я чую про це від своїх підлеглих. Шукати скарби це взагалі справа дуже делікатна. Я не відчуваю ніякого потягу до такої роботи, особливо коли ця робота має бути секретною. А секрет, прошу пробачення, містер Трилоні. В секрет уже роздзвонили папузі. Папузі Сільвера? підскочив скваєр. Ні, це в мене така приказка, пояснив капітан. Просто секрет роздзвонили всім, хотів я сказати. Думаю, що ніхто з вас, джентльмени, не уявляє собі усіх труднощів. І мій обов'язок попередити вас. Це буде боротьба не на життя, а на смерть. Це все зрозуміло і насмілюся сказати цілком правильно, відповів Лівсі. Ми ризикуємо, але ми не так уже погано знаємо, на що йдемо, як це вам здається. Далі ви кажете, що вам не подобається екіпаж, хіба він складається з таких поганих моряків? Мені вони не подобаються, сер. Повторив капітан Смолет. І якщо говорити одверто, підбирати команду слід було доручити мені. Мабуть, ви маєте слушність, відповів лікар. Моєму другові, певно, слід було би набирати команду разом з вами, але коли й зроблено помилку, то це зовсім не навмисно. Крім цього, вам здається, не подобається містер Ерроу? — Роу. Не подобається, сер. Я вірю, що він непоганий моряк. Але він занадто розпустив команду, щоб бути добрим помічником. Штурман повинен триматися осторонь від матросів, він не повинен пиячити з ними. Хіба ж він поячить? вигукнув Скваєр. Ні, сер, відповів капітан, але він надто за пані брата з командою. Ну, гаразд, а загалом, капітане, запитав лікар, скажіть нам, чого ви хочете? Скажіть, джентльмени, ви твердо вирішили здійснити це плавання? Рішучість наша залізна, відповів скваєр. Чудово, сказав капітан. Тепер, коли ви вислухали мене так терпляче, хоч я й не підтверджував незаперечними доказами свої слова, послухайте мене ще трохи. Порох і зброю складають у носовій частині судна. А втім, є чудове приміщення під вашою каютою. Чому б не покласти їх туди? Це «Це по-перше». Далі ви взяли з собою чотирьох своїх людей. Мені сказали, що їх теж хочуть розмістити у носовій частині. А чому б їм не влаштувати койки біля вашої каюти? Це по-друге. Є й третє? спитав містер Трилоні. Є, сказав капітан. Занадто багато базікають про вашу таємницю. Так, занадто багато. Погодився лікар. Скажу вам тільки те, що я сам чув, вів далі капітан Смолет. Кажуть, що у вас є карта якогось острова, що на цій карті хрестиками позначено місця, де заховано скарби, і що острів лежить. І тут він цілком точно назвав довго ту широту острова. Я нікому не говорив про це. скрикнув Скваєр. Тепер уже все одно хто проговорився, відповів лікар. Я помітив, що ні він, ні капітан не звернули уваги на протести містера Трилоні, та я й теж не повірив йому, бо він справді був страшенним базікалом. Але тепер я гадаю, що містер трилоні мав слушність і що команда без нас знала розташування острова. Я, джентльмени, вів далі капітан, не знаю, в кого ця карта, але я рішуче вимагаю, щоб її тримали в таємниці навіть од мене. І містера Ерроу. в противному разі я проситиму вас звільнити мене. Розумію, сказав лікар, ви хочете, щоб ми сховали карту і розмістили охорону знадійних людей у кормовій частині судна біля складу зброї і пороху? Інакше, кажучи, ви боїтеся бунту. Сер, відповів капітан Смолет, я ніяк не хочу образити вас. Але заперечую ваше право приписувати мені те, чого я не казав. Жоден капітан сер не вийде в море, якщо він має досить підстав сказати таке. Щодо містера Ероу, то я вважаю його безсумнівно чесною людиною. Те саме можна сказати і про деяких матросів, наскільки я їх знаю. Але я відповідаю за корабель і за життя кожної людини на борту. Я бачу, що багато що, на мою думку, робиться не зовсім правильно. Прошу вас вжити певних запобіжних заходів або звільнити мене. Оце й усе. Капітан Смолет, почав лікар, усміхаючись, ви чули коли-небудь байку про гору, що народила мишу? Пробачте мені, але насмілюся сказати, що ви нагадали мені цю байку. Коли ви увійшли сюди, я готовий був ручатися своєю перукою. Що ви мали на думці більше, ніж це. Докторе, сказав капітан, ви дуже спостережливі. Коли я увійшов сюди, я хотів просити про звільнення. Я не думав, що містер трілоні захоче вислухати хоч одне моє слово. Я й не став би слухати, крикнув скваєр. Коли б не лівсі, я б послав би вас під три вітри. Але тепер я вже вислухав вас і зроблю так, як ви бажаєте. Хоч думка моя про вас стала гіршою. Це як вам завгодно, сер, відповів капітан. Пізніше ви зрозумієте, що я тільки виконав свій обов'язок. Сказавши це, він пішов. Трилоні, мовив лікар, проти всіх моїх сподіванок я переконався, що у вас на борту є двоє чесних людей цей чоловік і Джон Сільвер. Щодо Сільвера, то я згоден. вигукнув скваєр. Але щодо цього нестерпного шелехвоста, то я вважаю його поведінку негідною чоловіка, моряка і особливо англійця. Гаразд, сказав лікар, побачимо. Коли ми вийшли на палубу, матроси почали вже переносити зброю і порох, співаючи своє його го. Капітан і містер Ероу стежили за роботою. Мені дуже сподобалось, як ми тепер розмістились. На кормі ближче до середини було обладнано шість кают, які з боку лівого борту з'єднувалися з запасним проходом з камбузом і кубриком. Спочатку ці шість кают призначалися для капітана Ероу, Гентера, Джойса, Лікаря і Сквайра. Потім дві з них віддали мені й редрету, а містер Ероу і капітан мали спати на палубі в рубці, яка була так розширена, що могла цілком правити за каюту. Звичайно, вона була таки дуже низька, але в ній знайшлося досить місця, щоб повісити два гамаки, навіть штурман і той, здавалося, був задоволений таким розміщенням. Можливо, що й у нього теж були сумніви з приводу команди, але це тільки моє припущення, бо, як ви скоро дізнаєтеся, ми дуже недовго перебували в його товаристві. Всі ми старанно працювали, переносячи порох та обладнуючи наші каюти, коли нарешті з берега на шхуну прийшли останні матроси. І разом з ними довгий Джон. Кухар зліз на борт спритно, наче мавпа. Тільки но ну він побачив, чим ми зайняті, гукнув Гей, братки, що ж ви робите? Переносимо бочки з порохом, Джон, відповів матрос. Навіщо хай вам чорт? захвилювався довгий Джон. Ми так пропустимо ранковий відплив. Це мій наказ, коротко відказав капітан. А вам слід зійти вниз, чоловіче. Матросам треба приготувати вечерю. Слухаю, слухаю, сер, відповів кухар, і, доторкнувшись рукою до свого трикутного капелюха, швидко зник у дверях камбуза. Це дуже хороший чоловік, капітане, сказав лікар. Можливо, сер, відповів капітан Смолет. Обережніше там, хлопці, обережніше. І він побіг до матросів, що котили бочку з порохом. Потім, помітивши раптом, що я розглядаю щойно встановлений нами в центрі палуби фальконет. Велику дев'ятифунтову бронзову гармату. Капітан гримнув на мене. Гей, Юнго, геть звідси. Іди до кухаря. Хай він дасть тобі роботу. Спускаючись у унес, я чув, як він голосно сказав лікареві Я не потерплю, щоб у мене були любимчики на кораблі. Запевняю вас, що з цієї хвилини я цілком приєднався до думки сквайра і глибоко зненавидів капітана. Розділ десятий Плавання. Всю цю ніч ми працювали напружено, бо треба було привести все до ладу. Приятелі сквайра, Блендлі та інші приїздили з берега попрощатися з ним і побажати щасливої подорожі та благополучного повернення. Ніколи раніше в адміралі Бенбоу мені не доводилось так багато працювати. Я вже втомився, мов пес, коли на світанку боцман заграв у ріжок і команда почала витягати якір. А втім, коли б я навіть був удвоє більше втомлений, той тоді не пішов без палуби. Все було для мене таке нове й цікаве і уривчаста команда, і пронизливий звук ріжка, і матроси, що біжать на свої місця у мерехтливому світлі корабельних ліхтарів. Ану, барбекю, тни нам пісню. гукнув хтось із матросів. Стару, підтримав його інший. Гаразд, братки, відповів довгий Джон, який стояв поблизу з милицею під пахвою. І раптом він затягнув ту саму пісню, яку я знав так добре. П'ятнадцять хлопців на скрині марця, і вся команда враз підхопила хором Його ще й пляшечка Рому. У ці хвилини я мимоволі згадав нашого старого адмірала Бен Боу, і мені навіть почувся в матроському хорі голос покійного капітана. Незабаром якір було піднято і закріплено, під носом корабля заварувала вода, осі вітрила почали надиматися, земля й кораблі, що оточували нас, попливли назад. І перш ніж я встиг лягти на койку, щоб покуняти хоча б годинку, іспаньола почала своє плавання до острова скарбів. Я не збираюся розповідати про всі подробиці цієї подорожі. Все йшло дуже вдало, судно було просто зразковим. Команда складалася з досвідчених моряків, а капітан досконало знав свою справу. Та перш ніж ми досягли острова Скарбів, сталися дві чи три події, про які слід сказати. Насамперед, містер Ерроу виявився навіть гіршим, ніж побоювався капітан. Він не мав ніякого авторитету серед команди, і матроси крутили ним як тільки хотіли. Але це ще було не найгірше, бо вже через один-два дні після відплиття. Він почав з'являтися на палубі з каламутними очима і почервонілими щоками. Язик у нього заплітався, були й інші ознаки сп'яніння. Щоразу його з ганьбою доводилося відсилати вниз. Іноді він падав і розбивався, іноді цілий день лежав, не підводячись із своєї койки в кутку каюти. Бувало, звичайно, що днів два він ходив майже тверезий, і тоді сяк так справлявся зі своїми обов'язками. Ми ніяк не могли зрозуміти, звідки він дістає випивку. Над цією загадкою сушив собі голову весь корабель. Ми стежили за ним, але нічого не вистежили. Коли ми його просто запитували про це, він, якщо був на підпитку, тільки реготав, а в тверезому стані врочисто заприсягався, що за все життя не пив нічого, крім води. Він не тільки зовсім не годився, як штурман, але мав навіть поганий вплив на матросів. Ясно було, що коли він поводитиметься так далі, то зовсім погубить себе. Тому ніхто з нас особливо не здивувався і не зажурився, коли однієї темної брухливої ночі він зник з корабля. Звалився за борт, сказав капітан. Ну що ж, джентльмени, це позбавило нас від турботи заковувати його в кайдани. Отже, ми лишилися без штурмана. Треба було, звичайно, призначити на його місце когось іншого. Боцман Джаб Андерсон був для цього найбільш підходящою людиною, хоч його й далі називали боцманом, але він почав виконувати обов'язки штурмана. Містер Трилоні багато мандрував по морях, і його знання теж стали нам у великій пригоді він часто стояв на вахті в хорошу погоду, а другий боцман Ізраель Генц був досвідчений спритний старий моряк, що міг нести майже яку завгодну службу на кораблі. Генц приятелював з довгим Джоном Сільвером, і коли я вже згадав про нашого кухаря, якого матроси називали чомусь барбекю, то скажу про нього докладніше. На кораблі Джон Сільвер прив'язував свою милицю ременем до шиї, щоб були вільні обидві руки. Цікаво було спостерігати, як він, спираючись милицею на переборку і зовсім нечутливий до хитавиці на морі, готував їжу так упевнено, ніби стояв на твердій землі. Ще дивніше було бачити, як він у найсильніше гойдання перебирався через палубу. Щоб допомогти йому, матроси підвісили у найширших місцях канати, які вони називали сережками довгого Джона. Хапаючись за ці канати і орудуючи милицею, Сільвер пересувався по палубі не повільніше, ніж це могла робити будь-яка людина на двох ногах. Однак ті матроси, які плавали з ним раніше, дуже шкодували, що він уже не такий, яким був. Наш барбікю непростий чоловік, казав мені другий боцман. За молоду він учився в хорошій школі, і якщо захоче, то може говорити, мов з книжки, а який він хоробрий, наш довгий Джон. Лев перед ним нічого не вартий. Я бачив, як він розправлявся з чотирма, один, без зброї. Вся команда поважала його і навіть корилася йому. Він знаходив слушне слово для кожного і кожному умів зробити якусь послугу. Зі мною він був надзвичайно ласкавий і завжди радів, коли я заходив до нього в камбуз, який він тримав у зразковій чистоті. Посуд завжди почищений і акуратно розвішаний. В кутку в клітці сидів папуга. Заходь, Гокінс!» – запрошував Сільвер мене. Заходь побалакати з Джоном. Нікому не радію я так, як тобі, синку. Сідай і послухай новини. Ось капітан Флінт. Я назвав свого папугу капітаном Флінтом на честь славнозвісного пірата. Так от капітан Флінт пророкує нам щасливу подорож. Правду я кажу, капітане. Папуга, неймовірно, швидко почав повторювати: Піастре, піастре, піастри. І повторював доти. Аж поки зовсім не вибивався з сил або поки Джон не закривав клітку хустиною. Оцей птах, казав він, прожив уже, мабуть, років двісті Гокінс. Папуги живуть страшенно довго, хіба що сам диявол бачив на своєму віку більше зла, ніж мій папуга. Він плавав з Інглендом, славетним капітаном Інглендом, піратом. Він побував на Мадагаскарі, на Малабарі, в Сурінамі, в Провідсі, в Портобелло. Він бачив, як виловлюють золото з потоплених кораблів. Отам він і навчився кричати «п'ястри». Та й не дивно, адже тоді виловили 350 тисяч тисяч піастрів, в Гокінс. Бачив він і як брали на абордаж корабель віце короля Індії біля Гуа, а поглянь на нього, наче зовсім дитина. Але ж ти добре понюхав пороху, правда, капітане? Повертай на інший галс, верещав у відповідь папога. О, він у мене чудовий моряк, казав кухар і давав птахові цукор, витягаючи його з кишені. Після цього папуга починав клювати грати клітки і вигукувати найбрутальнішу лайку. Бачиш, хлопче, не можна торкнутися дьогтю і не вимазатися, пояснював мені довгий Джон. Ця бідолашна, сіра, невинна пташка лається, мов тисяча чортів, але вона не розуміє, що каже. Вона б так само лаялася й перед самим Господом Богом. І Джон з такою урочистістю торкався пучкою пасма волосся, яке спадало йому на лоб, що здавався мені найблагороднішою людиною в світі. Тим часом сквайр і капітан Смолет все ще ставилися один до одного дуже холодно. Сквайр навіть і не намагався приховати своєї зневаги до капітана, а той і собі майже ніколи не розмовляв із сквайром. Коли ж йому все таки доводилося відповідати на запитання сквайра, то говорив він різко. Коротко й сухо, без жодного зайвого слова. Капітан мав нарешті визнати, що помилково ганив команду, що більшість людей виявили себе хорошими моряками і поводилися як слід. Що ж до шхуни, то він навіть захоплювався нею. Вона слухається керма, як хороша дружина слухається свого чоловіка, сер. Але, додав він, ми ще не повернулися додому, і цей рейс мені все одно не подобається. На такі слова сквайр відповідав тим, що повертався до нього спиною і починав ходити по палубі, гордо задерши підборіддя. Ще трохи, казав він, і в мене увірветься терпець. Нам довелося перенести бурю, яка тільки підтвердила добрі якості нашої іспаньоли. Всі матроси на борту були дуже задоволені, та воно й не дивно. На мою думку, від часів Ноєвого ковчегу ні на одному кораблі так не потурали команді, як на нашому. Подвійну порцію грогу видавали при першій ліпшій нагоді, а коли скваєр довідувався про день народження когось із матросів, то неодмінно влаштовувався бенкет для всіх. На палубі завжди стояла бочка з яблуками, щоб кожен, хто побажає, міг ласувати, коли йому заманеться. Нічого доброго із цього не вийде. Казав капітан лікарів лівсі, це тільки псує команду, ви вже мені повірте. Проте бочка з яблуками, як ви ще побачите, стала нам у пригоді, бо тільки завдяки їй ми вчасно дізналися про небезпеку і не загинули від рук зрадників. Ось як це сталося. Користуючись пасатом, ми швидко підпливали до острова, розташування якого я й досі не маю права відкрити. Вдень і вночі ми пильно стежили за обрієм, сподіваючись побачити землю. За розрахунками, нам лишалося плисти менше однієї доби. Цієї ночі або найпізніше завтра вранці ми мали побачити острів скарбів. Дув погожий вітрець, море було спокійне. Ми тримали курс на південь-південь захід. Іспаньола швидко мчала вперед, іноді зариваючись у хвилю бушпритом, розкидаючи фонтани бризок. Все було гаразд, всі були в чудовому настрої, всі раділи закінченню першої половини нашого плавання. І от, після заходу сонця, закінчивши роботу, я пішов спати на свою койку, але раптом подумав, що непогано було б з'їсти яблуко. Швидко вискочив на палубу. Керманич, стежачи за вітрилами, легенько насвистував. Тишу порушували тільки хвилі, що розбивались обниз і борти шхуни. Я заліз у бочку і ледве намацав на дні одне яблуко. Сидячи там у темряві, заколисаний хлюпанням води і розміреним погойдуванням корабля, я мало не заснув. Раптом бочка захиталася. Хтось навалився на неї спиною і важко сів на палубу. Я хотів уже вилізти, як раптом цей чоловік заговорив Я пізнав голос Сільвера. І, перш ніж він промовив десять слів, я вирішив не вилазити з бочки ні за що в світі. Я лежав на дні тремтів і прислухався, задихаючись від жаху й цікавості. З цих перших десяти слів я зрозумів, що життя всіх чесних людей на судні залежить тепер од мене. Розділ одинадцятий. Що я почув, сидячи в бочці з під яблук. Ні, не я, сказав Сільвер. Флінт був капітаном, а я був квартирмейстром через свою дерев'яну ногу. Ногу я втратив у тому самому ділі, коли старий П'ю втратив свої ілюмінатори. Мені ампутував ногу вчений хірург із коледжу, напханий латиною та всякою мудрістю, але його потім повісили в корсокаслі, як собаку, сохнути на сонці разом з іншими. Так. То були люди Робертса, і все сталося через те, що вони міняли назви своїх кораблів сьогодні королівське щастя, а завтра щось інше. А по-моєму, як судно охрестили, так його завжди й треба називати. Ми не міняли назви Касандри, і вона щасливо довезла нас усіх додому з Малабару після того, як Інгленд пограбував віце короля Індії. Те саме можна сказати й про старий корабель Флінта. Про моржа, який був насичений кров'ю і навантажений золотом так, що, здавалося, от-от піде на дно. Ех, почув я захоплений вигук одного з наймолодших наших матросів. Ну, й молодець був цей флінт. «Девіс, кажуть, був не гірший, відповів Сільвер. Та я ніколи з ним не плавав. Плавав спочатку з Інглендом, потім з Флінтом, оце й уся моя служба. А тепер вийшов у море сам. У Інгленда я заробив 900 фунтів стерлінгів, а у Флінта 2000. Це непогано для звичайного матроса, і всі грошенята лежать у банку, ще й дають неабиякий процент. Де тепер люди Інгленда? Не знаю. А Флінтові. Ну, більшість із них тут, на кораблі. Вони радіють, що влаштувались, адже деякі з них навіть жебрачили брачили перед цим. Старий п'ю, втративши зір, марнував за рік тисячу двісті фунтів, наче лорд із парламенту. А де він тепер помер, гниє десь у землі. Але останні два роки він пухнув з голоду він же брачив, крав, перерезав горлянки і все таки не міг прохарчуватися як слід. От і будь піратом після цього, кинув молодий матрос. Так, піратом, а не дурним. вигукнув Сільвер. Дурнів нічого до добра не доводить, та не про тебе зараз мова. Ти хоч і молодий, але метикуватий. Я це побачив, тільки наглянув на тебе. Я розмовлятиму з тобою, як з мужчиною. Можете собі уявити, як я обурився, почувши, що цей запеклий негідник улещує іншого тими самими словами, що й мене. Коли б я тільки міг, я, мабуть, убив би його тоді. Тим часом Сільвер вів далі, не підозрюючи, що його підслухають. Отак завжди з джентльменами долі. Життя їхнє нелегке, весь час ризикують вони повиснути на мотузку, зате їдять і п'ють, мов бойові півні. А коли ризик кінчиться, ого, в кишенях їхніх видзвонюють тоді не мидяки, а золоті монети. Щоправда, більшість грошей іде на горілку і гуляння. І знову в самих сорочках виходять вони в море. Але я роблю не так я вкладаю всі свої гроші частинами в різні банки, щоб ні в кого підозри не було. Мені вже 50 років, не забувай, і як повернуся з цього рейсу, то почну жити солідним джентльменом. З мене досить кажеш. Ну що ж, я пожив таки непогано, ніколи не відмовляв собі ні в чому. Спав м'яко, їв солодко. Тільки в морі доводилось іноді скрутно. А з чого я почав? Був простим матросом, як і ти». Це так, зазначив його співбесідник, але ж тепер усі ваші заощаджені гроші пропадуть. Як ви насмілитеся з'явитися в Брістолі після цього плавання? А де по твоєму лежать мої гроші? насмішкувато перепитав Сільвер. У Брістолі, в банках та інших місцях, відповів матрос. Лежали там. Сказав кухар, лежали там, коли ми знімалися з якоря, але моя стара уже їх витягла звідти, і підзорну трубу продала разом з усім начинням, а стара поїхала, щоб чекати на мене в умовленому місці. Я сказав би тобі, де саме, бо тобі я цілком довіряю. Та, боюсь, інші образяться, що я не сказав їм. А своїй старій ви цілком довіряєте? Джентльмени долі, звичайно, не дуже довіряють один одному, і вони мають слушність, але мене обдурити не дуже легко. Той, хто спробує підставити мені ніжку, недовго житиме на одному світі з старим Джоном. Одні боялися п'ю, інші боялися Флінта. Але мене боявся сам Флінт, боявся мене і пишався мною. От шайдушна команда була у Флінта. Сам диявол не наважився піти з нею у відкрите море. Ти знаєш мене, я не хвалько, і ти сам бачив, як легко я з усіма товаришую. Але коли я був квартирмейстром, старі пірати Флінта слухались мене, мов ягнята. Ого, який порядочок був на кораблі старого Джона. Ну, от що я вам скажу, відповів матрос. Спочатку мені ваша справа аж ніяк не подобалась до цієї розмови, Джон, але тепер вдаримо по руках, і я згоден. Ти хоробрий хлопець, та й з головою, відповів Сільвер, так міцно потискуючи руку матросові, що навіть бочка загойдалася. З тебе буде такий добрий джентльмен долі, якого ще не бачили мої очі. Отут я почав розуміти зміст цих слів. Джентльменами долі вони називали просто піратів, а розмова, що я її підслухав, була останнім актом спокушання чесного матроса, можливо, останнього в команді. Незабаром мені довелося переконатися в цьому. Сільвер тихенько свиснув і до бочки підсів ще хтось. Дік згоджується, сказав Сільвер. О, я знав, що Дік згодиться, почув я голос другого боцмана Ізраїля Генца. Він не дурень наш Дік. Ген споживав тютюн, сплюнув і вів далі. Послухай, барбікю, я хочу знати одне скільки ще часу мусимо ми стояти на місці і чекати погожого вітру. Клянуся громом, мені до смерті набрид капітан Смолет, досить йому командувати. Я хочу жити в капітанській каюті, хочу їсти їхні маринади, пити їхні вина. Ізраїль, сказав Сільвер, ти завжди був слабкий на голову. Але слухати ти можеш, принаймні вуха у тебе для цього досить довгі. Так ось що я тобі скажу ти спатимеш у кубрику, ти працюватимеш щосили, ти будеш слухняний і покірливий, поки я подам сигнал. Покладись усьому на мене. То я ж і не відмовляюся, пробурмотів боцман. Я тільки запитую, коли? Тільки це? Коли? Хай йому чорт. Закричав Сільвер. Ну, гаразд, якщо хочеш знати, я тобі скажу. Як можна пізніше, ось коли, ми маємо першокласного моряка капітана Смолета, що веде корабель для нас. Маємо сквайра і лікаря з картою, а де ця карта я не знаю, та й ти теж не знаєш. Так от, нехай сквайр і лікар знайдуть скарби і допоможуть нам навантажити їх на корабель. А тоді побачимо. Коли б я був певен в такому голландському кодлі, як усі ви, я дозволив би капітанові Смолету довести нас до половини зворотного шляху, а тоді б тільки почав діяти. Я гадаю, що ми й самі непогані моряки, устряв дік. Непогані матроси, ти хочеш сказати, гримнув на нього Сільвер. Ми можемо тримати курс, але хто зможе його правильно прокласти? Ви перші джентльмени наплутаєте. Коли б це від мене залежало, то я дозволив би капітанові Смоллету довести нас назад хоча б до пасатів, тоді нам уже нічого було би боятися неправильних розрахунків і видавати прісну воду по чайній ложечці на день. Але ж я знаю, що ви за людці, тому я покінчу з ними на острові, тільки но вони перетягнуть скарби сюди, на корабель. А дуже шкода. Та ваше щастя в тому, щоб скоріше допастися до випивки. Правду кажучи, у мене серце болить, коли я думаю, що повертатись доведеться з такими людцями, як ви. Легше, легше, Джон. крикнув Ізраїль. Хто ж тобі заперечує? Та хіба я мало бачив великих кораблів, що загинули даремно? Хіба мало таких молодців повісили сушитися на сонечку? Вигукнув Сільвер, і все тільки через те, що занадто поспішали, поспішали, поспішали. Чуєте ви мене? Я бував у бувальцях на морі і дечому навчився. Коли б ви тільки вміли тримати вірний курс, ви б усі давно вже їздили в каретах. Але куди вам? Знаю я вас, завтра ж насмокчитесь рому і на шибеницю. Всі знають, в тебе язик підвішений, мову попад Джон, але були ж і інші, які не гірш за тебе вміли командувати й керувати, сказав Ізраїль. Проте вони не задирали так носа, самі любили порозважатись, але й іншим не заважали. Гаразд, відповів Сільвер. А де вони тепер? Таким був п'ю, і помер же браком. Флін теж був такий. Він помер від рому в саванні. Та що там казати? Ладна була команда, тільки де вона тепер? От у чим річ. А все-таки? спитав Дік, що ми з ними зробимо, коли вони будуть у наших руках? Оцей чоловік мені до душі, захоплено вигукнув кухар. Це зветься говорити діло. То що ж, по-твоєму, слід з ними зробити? Висадити їх на безлюдний острів? Так робив Інгленд, чи перерізати їх, наче свиней? Так робили Флінт і білі Бонс. У білі була така манера, сказав Ізраїль. – Мертві не кусаються, любив говорити він. Ну, тепер він сам мертвий, на собі може перевірити свої слова. Так, білі вмів добре робити ці справи. Безжалісна була в нього рука. Правильно, погодився Сільвер, безжалісна і нещадна. Але я прошу мати на увазі. Чоловік м'який, справжній джентльмен. Та тепер справа серйозна. Обов'язок є обов'язком, братки. Я голосую за смерть. Не хочу я, щоб до мене, коли я сидітиму в парламенті і їздитиму в кареті, вдерся б непроханим гостем, мов біз до монаха, один з тих морських суддів. Треба тільки міти чекати і діяти, коли нас п'є час. «Джон», – вигукнув боцман. «Ти такий молодець. Скажеш це, Ізраїль, коли побачиш мене в ділі, відповів Сільвер. Я вимагаю тільки одного уступити мені трилоні. Я хочу скрутити власними руками його баранячу голову. Дік, звернувся він раптом до молодого матроса. Будь другом. Стрибни в бочку і візьми звідти яблуко. У мене начебто пересохло в горлянці. Можете собі уявити, як я перелякався. Я хотів було вискочити з бочки і тікати, поки не пізно, але не міг. Так сильно калатало в мене серце і тремтіли ноги. Дік уже підвівся, але його зупинив голос Генца Стривай, якого дідька смоктати цю тухлятину? Джон, дозволь нам краще збігати пором. Дік, сказав Сільвер, я тобі довіряю, але має на увазі я зробив позначку на бочці. Ось тобі ключ. Налий один глечок і принеси сюди. Хоч який я був наляканий, а все таки мимоволі згадав Ероу, Ер і зрозумів, звідки він діставав ром, що вбив його. Тільки но Дік пішов і почав щось тихо говорити на вухо Сільварові. Я зміг розібрати лише кілька уривчастих слів, але й цього було досить, бо я виразно розібрав фразу ніхто більше не погоджується. Отже серед команди лишалися ще вірні нам люди. Коли Дік повернувся, всі троє по черзі випали з глечика. Один проголосив тост за щастя, другий за старого флінта, а Сільвер навіть проспівав За нас і за щастя, тримайтесь хлоп'ята, за вітер попутний і здобич багато. У бочці стало світліше. Глянувши вгору, я побачив, що місяць уже піднявся і освітлює срібним світлом. Верхівку бізень Щогли і фокзейль. І майже в цю саму хвилину пролунав голос вахтового ЗЕМЛЯ. Розділ дванадцятий Воєнна рада На палубі почалася метушня. Я чув, як люди вибігали з кают і кубрика. Миттю, вислизнувши з бочка, я подався на фокзейль. Двічі пробіг по кормі, вийшов на відкриту палубу, і вже звідти разом з гендером і лікарем Лівсі прибіг на бак. Тут зібралася вже вся команда. Туман розвіявся майже водночас із тим, як зійшов місяць. У кількох хмилях від нас, на південному заході, виразно бованіли два невеличкі горби, а за ними третій, трохи вищий, оповитий ще смугою туману. Всі три горби здавалися уривистими і конусоподібними. Я дивився на все це ніби у сні, ще не зовсім отямившись від недавно пережитого страху. Потім я почув голос капітана Смолета, що віддав команду. Іспаньола стала крутіше до вітру і почала наближатися до острова зі східного боку. А тепер хлоп'ята, сказав капітан, коли всі його накази було виконано. Скажіть мене, чи бачив хто з вас цей острів раніше? Я бачив, сер, відповів Сільвер. Ми брали тут прісну воду, коли я служив кухарем на торговельному судні». Здається, стати на якір найзручніше з півдня, за отим невеличким острівком? спитав капітан. Так, сер, його звуть островом Скелета. Раніше тут завжди зупинялися пірати, і один матрос з нашого корабля знав усі піратські назви. У ту гору на півночі вони назвали Фок Щоглою. З півночі на південь ідуть три гори: фок, грот і бізань Щогла. Але грот Щоглу, оту найвищу оповиту туманом, вони звали ще Підзорною трубою. Бо там розміщали спостережний пункт, коли стояли на якорі і лагодили свої кораблі. Тут вони звичайно ремонтували свої кораблі, сер, прошу пробачення. У мене є карта, сказав капітан Смолет. Гляньте, чи позначено на ній цей острівець. Очі у довгого Джона заблищали від радості, коли він взяв у руки карту. Та глянувши на неї, він одразу ж розчарувався. Це була не та карта, яку ми знайшли в скрині білі Бонса. Це була її точна копія з усіма подробицями, назвами, позначеннями мілин і глибин, але без червоних хрестиків і писаних приміток. Проте, хоч як йому прикро було, Сільвер стримався і не зрадив себе. Так, сер, сказав він, ось він і накреслений дуже добре. Хто б міг зробити, дивуюсь, адже пірати не досить учені для цього. Ага, от і вона, стоянка капітана Кідда, так називав її мій товариш-матрос. Тут сильна течія на південь, а потім на північ вздовж західного берега. Ви зробили правильно, сер, вів далі він, що стали крутіше до вітру під захист острова. І Якщо бажаєте причалити й полагодити та почистити корабель, то кращого місця для стоянки у цих водах не знайдете. Спасибі, друже, подякував капітан Смолет. Коли мені потрібно буде допомога, я знову звернуся до вас, а тепер можете йти. Я був здивований тим, як спокійно Сільвер виказав своє знайомство з островом. Повинен визнати я трохи злякався, коли побачив, що він підходить до мене. Звичайно, він не знав, що я підслухував з бочки розмову, але мене так лякала його жорстокість, дводушність і влада над усією корабельною командою. Що я ледве не здригнувся, коли він поклав руку мені на плече. Ех, сказав він, і чудове місце цей острів, чудове місце для такого хлопчина, як ти. Можеш покупатися, полазити по деревах, пополювати на козлів, та ти й сам лазитимеш по скелях найгірше за козла. Слово честі, я знову відчуваю себе молодим, як гляну на цей острів. Ще трохи я забуду про свою дерев'янку. Приємна штука бути молодим і мати десять пальців на ногах. Якщо захочеш помандрувати по острову, скажи тільки старому Джонові, а він уже подбає про закуску тобі на дорогу. І якнайприязніше ляснувши мене по плечу, він пошкутильгав у свій камбуз. Капітан Смолет, сквайр і лікар лівсі розмовляли про щось на шканцях. Хоч я й тремтів від нетерплячки швидше розповісти їм про все, але не наважувався перервати їхню розмову. Поки я шукав слушної нагоди для цього, лікар Лівсі сам покликав мене. Він забув свою люльку внизу і, бувши запеклим курцем, попросив мене принести її. Наблизившись до нього так, що ніхто не міг мене підслухати, я одразу ж прошепотів Докторе, мені треба вам щось сказати. Підіть з капітаном і сквайром до каюти. А потім покличте під якимось приводом мене. Маю жахливі новини. Лікар трохи змінився на обличчі, але миттю опанував себе. Дякую, Джим. Це все, що мені треба було знати, сказав він так, ніби перед тим запитав мене про щось. Потім повернувся до сквайра і капітана, і, хоч вони розмовляли цілком спокійно, але я зрозумів, що лікар рівці передав їм мою просьбу. Слідом за тим капітан віддав наказ Джабові Андерсону викликати всю команду на палубу. Хлоп'ята, звернувся до матросів капітан Смоллет, я хочу з вами поговорити. Оця земля, що лежить перед нами, мета нашого плавання. Містер Трілоні дуже щедрий джентльмен, як ви всі знаєте. Щойно він запитав мене, чи добре працювала команда в дорозі. І я відповів, що кожна людина на кораблі, внизу і на горі виконувала свої обов'язки якнайкраще. Отже, містер Трілоні, я і лікар, ми зараз підемо вниз до каюти випити за ваше здоров'я і щастя, а вам сюди подадуть грогу випити за наше здоров'я і щастя. Якщо ви хочете знати мою думку, то я скажу, що це дуже мило з боку сквайра. І коли ви гадаєте так само, то пропоную виголосити славне морське ура, на честь джентльмена, який це робить. Нічого не було дивного в тому, що всі гукнули ура, і вигуки ці були такі щирі та дружні, що я, правду кажучи, сам не міг повірити в намір цих людей перебити всіх нас. Ще раз ура капітанові смолету. вигукнув довгий Джон, коли перше ура вщухло, і цей вигук дружно підхопили всі. Скваєр, капітан і лікар пішли вниз і незабаром покликали мене. Коли я зайшов, вони сиділи біля столу. Перед ними стояла пляшка іспанського вина і тарілка з ізюмом. Лікар курив, знявши свою поруку і поклавши її на коліна. А це, як я знав, було в нього ознакою великого хвилювання. Кормове вікно було розчинене, бо ніч була тепла. Смуга місячного світла лежала позаду корабля. Ну, no, Гокінс, звернувся до мене скваєр. Ти хотів щось сказати, кажи. Я не примусив умовляти себе і коротко, як тільки міг, розповів їм усе, що підслухав, сидячи в бочці. Ніхто не перебивав мене, поки я не скінчив. Усі троє й не ворухнулися і пильно дивилися на мене від початку до кінця розповіді. Джим, сказав Лівсі, сідай. Вони посадили мене за стіл, налили склянку вина, дали повну жменю ізюму, і всі трьох. Один по одному, уклонившись, випили за моє здоров'я, за моє щастя і хоробрість. Ну, капітане, мовив сквайр, виявилося, що ви праві, а я помилився. Визнаю себе ослом і чекаю ваших наказів. Ви не більший осел, ніж я, сер, відповів капітан. Вперше зустрічаю команду, яка готує бунт і поводиться так тихо та смирно. З іншою командою я б уже давно здогадався і вжив потрібних заходів, але ця просто спантеличила мене. Капітане, сказав лікар, дозвольте зауважити, що спантеличив вас Джон Сільвер, а він людина примітна. Він би був ще примітнішим, коли б уже гойдався на реї, пробурмотів капітан, але це все тільки балаканина, вона зараз ні до чого. У мене є деякі міркування. І з дозволу містера Трілоні, я хотів би висловити їх. Ви тут, капітан сер, слово належить вам, надзвичайно ввічливо сказав містер Трілоні. По перше, почав містер Смоллет, нам треба йти вперед і робити те, що ми почали, бо відступати ми не можемо. Якщо я натякну про повернення, вони негайно збунтуються. По-друге, ми ще маємо час, принаймні до того моменту, як знайдемо скарби. По третє, серед команди є ще вірні люди. Що б там не було, рано чи пізно справа дійде до бою, тому я пропоную вибрати слушний момент і першими напасти на них, коли вони не матимуть ніяких підозр. Мені здається, що можна покластися на ваших слух, містер Трілоні. Як на самого мене, заявив сквайр. І їх троє, почав лічити капітан. Та нас троє, та Гокінс. Ось уже сім чоловік. А на кого можна розраховувати з команди? Мабуть, на тих, яких трілоні наймав сам ще до того, як зустрів Сільвера, сказав лікар. Навряд, заперечив скваєр, «Генца я теж сам наймав. І я теж довіряв Генцу, признався капітан. Подумати тільки, що всі вони англійці, вигукнув скваєр. Їй право, сер. В мене стало б мужності висадити корабель у повітря. Отже, джентльмени, – вів далі капітан, я можу додати дуже небагато. Ми повинні вичікувати і пильнувати. Згоден, що це не дуже приємно. Приємніше було б діяти відразу. Але так уже доводиться, бо спочатку ми повинні довідатись, хто лишився вірний нам. Вичікувати слушної нагоди і пильнувати. Така моя пропозиція. Джим тут нам може стати в пригоді, як ніхто інший, сказав лікар. Матроси його не бояться, а він хлопець спостережливий. Гокінс, я цілком покладаюся на вас, додав скваєр. Правду кажучи, я дуже боявся, що не виправдаю їхнього довір'я, хоч завдяки щасливому випадку він справді врятував їм життя. А поки що, про що б ми там не говорили, нас було тільки семеро з двадцяти шести. А коли не брати до уваги мене, хлопчика. То було всього шестеро проти 19. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.